Слава Україні! Розпочалася 475-та доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти нашої країни. Сьогодні вночі Російська Федерація завдала чергових ударів по Україні. Ворог застосував 14 крилатих ракет Х-101, Х-555, 10 з яких знищено протиповітряною обороною. Також завдав авіаційного удару 4 шахедами, один збито нашими захисниками. Кривий Ріг. Є влучання в 5-поверховий будинок та інші цивільні об'єкти інфраструктури. На жаль, є загиблі. Під ранок рашисти здійснили повторну атаку з Каспійського моря 3 Ту-95 МС. За попередніми даними, цього разу до України долетіла лише одна крилата ракета, яку знищено українською ППО. Протягом минулої доби російські окупанти застосували 2 крилаті ракети морського базування «Калібр» по житлових будинках на Харківщині. Крім того, ворог завдав 31 авіаційного удару та здійснив 47 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Зазнала руйнувань цивільна інфраструктура. Зокрема, внаслідок обстрілу Білопілля Сумської області та Шевченкового Харківської області знищено житлові приватні будинки. Також російські терористи скинули на місто Оріхів Запорізької області 3 керовані авіабомби. Загинула одна цивільна людина, зруйновано приватні будинки. Внаслідок авіаудару по Авдіївці є поранені цивільні люди, пошкоджений будинок культури та житлові багатоповерхівки. Ймовірність завдання ракетних та авіаційних ударів по всій території України і надалі залишається дуже високою. Противник продовжує зосереджувати основні зусилля на спробах повної окупації Луганської та Донецької областей. Тривають важкі бої. Протягом минулої доби на зазначеній ділянці фронту відбулось 26 бойових зіткнень. На Волинському та Поліському напрямках оперативна обстановка без суттєвих змін. Ознак формування наступальних угруповань ворога не виявлено. На полігонах Республіки Білорусь продовжують перебувати окремі підрозділи Збройних сил Російської Федерації. На Сіверському та Слобожанському напрямках противник зберігає військову присутність у прикордонних з Україною районах. Протягом доби, що минула, ворог здійснив мінометні та артилерійські обстріли населених пунктів Тимоновичі та Хотіївка Чернігівської області, Середина Буда, Товстодубове, Сопич, Заруцьке, Гірки, Білопілля, Юнаківка, Запсілля і Степок Сумської області, а також Івашки, Ветеринарне, Висока Яруга, Стрілеча, Мороховець, Огірцеве, Гатище та Бударки на Харківщині. На Куп'янському напрямку противник завдав авіаударів в районах Мілового і Кислівки Харківської області та Новоселівського на Луганщині. Артилерійських і мінометних обстрілів зазнали Дворічна, Масютівка, Лиман-Перший, Кислівка, Табаївка, Берестове Харківської області та Новоселівське Луганської. На Лиманському напрямку протягом доби противник вів безуспішні наступальні дії в районах Веселого на Харківщині та Білогорівки Луганської області. Завдав авіаційних ударів по населених пунктах Ямпіль, Спірне та Веселе. Артилерійських обстрілів зазнали Невське і Білогорівка на Луганщині та Ямполівка, Торське, Діброва, Верхньокам'янське, Спірне і Роздолівка Донецької області. На Бахмутському напрямку противник завдав авіаційного удару в районі Білої Гори. Від ворожих артилерійських обстрілів постраждали райони населених пунктів Васюківка, Благодатне, Новомаркове, Калинівка, Іванівське, Біла Гора, Дружба, Торецьк, Південне та Суха Балка Донецької області. На Авдіївському напрямку противник проводив наступальні дії у напрямку Авдіївки. Успіху не мав. Завдав авіаційних ударів в районах Авдіївки та Сєверного. Здійснив артилерійські обстріли населених пунктів Керамік, Новокалинове, Степове, Авдіївка, Сєверне, Водяне, Первомайське, Нетайлове, Карлівка та Невельське Донецької області. На Мар'їнському напрямку наші захисники відбили усі 14 ворожих атак в районі міста Мар'їнка. Ворог завдав авіаударів в районах Старомихайлівки та Красногорівки. В той же час здійснив артилерійські обстріли Мар'їнки, Георгіївки, Максимільянівки, Побєди, Новомихайлівки та Красногорівки Донецької області.
На шахтарському напрямку ворог проводив безуспішні наступальні дії у напрямку Благодатного. Завдав авіаційних ударів в районах Золотонива, Шахтарське, Велика Новосілка, Времівка та Благодатне Донецької області. Здійснив обстріли населених пунктів Богоявленка, Вугледар, Причистівка, Золотонива, Велика Новосілка, Донецької області. На Запорізькому та Херсонському напрямках противник обороняється. Завдав авіаційного удару в районі Оріхова Запорізької області, здійснив артилерійські обстріли населених пунктів. Зокрема, це Времівка, Зелене Поле і Новопіль Донецької області, Левадне, Малинівка, Гуляйполе, Залізничне, Гуляйпільське, Малатокмачка, Оріхів, Жереб'янки, Лобкове і Кам'янське Запорізької області, Новобереслав, Веселе, Козацьке, Чорнобаївка, Дніпровське, Янтарне, Берегове, Кізумис Херсонської області та місто Херсон. Триває примусова паспортизація громадян України в Мелітополі Запорізької області. Так, окупанти активно погрожують батькам випускників щодо неможливості отримання атестатів про закінчення школи в разі відмови отримання підлітками російського паспорта. В Херсонській області російські загарбники активно вивозять награбоване майно із затоплених населених пунктів. Зокрема, до Голої пристані під виглядом гуманітарної допомоги прибувають пусті вантажівки, які російські військовослужбовці завантажують награбованим побутовою технікою, меблями та іншим майном. Авіація Сил оборони за минулу добу завдала 9 ударів по районах зосередження особового складу та 4 по зенітно-ракетних комплексах противника. Також наші воїни знищили ворожий гелікоптер К-52 та БПЛА оперативно-тактичного рівня «Орлан-10». Підрозділи ракетних військ і артилерії протягом минулої доби уразили 3 пункти управління, 2 зенітно-ракетних комплекси, район зосередження особового складу противника та 3 артилерійських підрозділи на вогневих позиціях. Загалом, минулої доби українські воїни ліквідували 470 російських окупантів, знищили 4 танки, 6 бойових броньованих машин, 20 артилерійських систем, 1 вертоліт, 1 засіб ППО, 2 БПЛА оперативно-тактичного рівня, 2 автомобілі та одиницю спеціальної техніки. Підтримуйте Збройні Сили! Разом переможемо! Слава Україні!